Сьогодні у Миколаєві відкривається виставка «Вишита благодать». І кожен район Миколаївської області представляє свою найвправнішу, найкращу майстриню і, звісно, її роботи. Одна з учасниць цієї виставки, представниця творчого об'єднання «Прибожжя» вже у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, що це за виставка? Розкажіть, будь ласка. Це виставка, яку організувала наше обласне творче об'єднання «Прибужжя» і обласне область Миколаївська. Так, Миколаївська область і місто Миколаїв. Зібрано на цій виставці зібрано більше 140 рушників з усіх районів Миколаївської області і з самого міста Миколаєва. Там представлені і вишиті рушники різними техніками, різними кольорами і так далі. І ткані рушники, дуже багато їх. Об 11 годині сьогодні ця виставка відкривається, і можете всі прийти подивитись на цю виставку гарну. Розкажіть про майстрів, які представляють свої роботи. Це і відомі, я знаю, люди в нашому місті, нашій області, далеко за межами. Про ваших колег розкажіть. Можливо, нові імена відкриваються. У нас наше творче об'єднання «Прибужжя» співпрацює зараз з усіма районами у області нашої Миколаївської. І наша керівник Валентина Кривцова, вона зараз, як то кажуть, вишукує, ну якщо можна так сказати, знаходить тих людей, які дуже творчо відносяться до своєї роботи, і тому представлені дуже багато рушників, і як і молодих, так і вже іменитих, досвідчених вишивальниць. Також у нас представлені з нашого творчого об'єднання майстрині представляють виткані рушники. Це дуже, дуже гарні, цікаві роботи, які завжди і на виставках виставляються, і по області, і в Києві. Тобто по всій Україні я знаю, що відомі рушники наших вишивальниць миколаївських. Є у наших вишивальниць своя особливість, свій стиль, от миколаївська вишивка. Це ми зараз бачимо на екрані ваші роботи і участь у різних заходах, так? Так, от зараз якраз фотографії з виставки, яка називається виставка-акція «Барвиста Україна». Вона щорічно проводиться в Києві. І на цих виставках, от ви бачите на фотографіях, це у нас і роботи наших вишивальниць з нашого творчого об'єднання «Прибужжя», і фотографії з майстер-класів, і фотографії з виставок. Тобто наші майстрині, вони приймають участь у багатьох цих виставках. Не сидять на місці. Не тільки вишивають, ще й показують. Ми завжди співпрацюємо, ми завжди проводимо майстер-класи. І дуже раді, коли нас запрошують на ці майстер-класи. Тому що ми не тільки займаємося вишивкою, а ще і, от якщо ви побачите, та на ці роботи невеличкі. Ми ще займаємося відродженням нашого творчого надбання українського, от, наприклад, як ляльки-мотанки. От я хотіла б повернутися до свого питання про стиль миколаївський. Можна говорити про миколаївську якусь там регіональну таку стилістику? У нас дуже багато дуже багато людей, які приїхали в Миколаївській області і на півдні України. Дуже багато людей, які приїхали з різних з інших областей України і навіть інші народності. Тому у нас не можна говорити про один якийсь стиль. У нас дуже багато, у нас є у нас дуже різнокольорова гама у вишивках. У нас, от наприклад, частіше зустрічається, якщо в хрестикових швах, то у нас зустрічається такі більш блакитний, червоний, тобто якісь приглушені кольори, бо ми ж, у нас степи навкруг нас. Тому якраз такі кольори у нас вишивці переважають, так. Але у нас є і яскраві якісь кольори. Наприклад, от як у мене вишиванка. Це ваших рук справа. Так, це моїх рук справа. У нас дуже багато на півдні України дуже багато вишивали
саме такою технікою, як вільна гладь. І дуже багато рушників, от ми їздили по області, по нашій, і бачили дуже багато рушників саме цією технікою вишита. Вони яскраві, вони гарні, вони колоритні, на них колоритні, на них зображені дуже багато квітів. І ці квіти – це не тільки степові квіти, не тільки польові квіти, а й квіти, які у нас в садах біля наших будинків. Дуже знайомі, і такі вони стають елементами і декору. Так, так, так. Ви передаєте своє уміння, свою майстерність вже тим, кому це цікаво, на майстер-класах, так, на якихось уроках. А вам, я так чомусь думаю, що вам ваша мама передала. Так, у нас дуже творча родина. Спадково, так? Так, у нас дуже творча родина. До речі, у нас існує в творчому об'єднанні «Прибужжя» такий цикл виставок, називається «Єдина родина». І от остання виставка в минулому році була. Ми, наша родина там зайняла перше місце. У мене вишиває і мама, і сестра, і племінниця, і навіть вже донька, якій от нещодавно виповнилось 8 років, вона теж приймала участь вже в цій виставці. І, до речі, дуже цікаво було і співпрацювати з усіма іншими родинами. І от, я ж кажу, цікаво, дуже цікаво це все. Що вишивка саме для вас? Що ви відчуваєте, коли берете в руки голку, нитки, тканину? Ну, вишивка, вона дуже-дуже, скажімо так, дуже тісно пов'язана з моїм життям, тому що я, крім того, що сама вишиваю, крім того, що в мене в родині всі вишивають, я ще й є викладачем школи Академії дитячої творчості, вже більше 20 років працюю, і свої вміння передаю дітям. Тому вишивка – це, скажімо так, моє життя. Ми дякуємо вам за те, що ви зберегли в своїй душі, в своїх руках, в своїх думках ті науки, ту науку, яку вам мама подавала, і навчаєте миколаївських діток також із цими народним традиціям. І, в принципі, це і сучасний вид творчості, тому що зараз дуже багато, мені здається, людей прагнуть навчитися вишивати, прагнуть зберегти і прагнуть створити своїми руками те, що, власне, не може передати ніяка промисловість, правда? Так. Ваші побажання нашим глядачам? Я бажаю всім всього найкращого, миру, злагоди і щастя.